Шахрайство чи прихована схема викачування грошей з українців? Хто зароблятиме на оплаті послуг з постачання та розподілу природного газу? Про це йшлося 5 лютого на позачерговому пленарному засіданні Чернігівської міської ради 7-го скликання. У центрі уваги депутатського корпусу звернення до президента України, Кабінету міністрів, НКРЕКП щодо усунення проблемних питань, які виникають через зміни в оплаті послуг з постачання та розподілу природного газу. Сотні мільйонів коштів, які вже запрограмовано в цю постанову, що вони візьмуться ні з куди, якраз таки за рахунок зменшення споживання. А зменшення споживання у нас є очевидним. Це знову таки стосовно, ну, по суті, знаєте, нелюдської, неправильної такої підлої сутності цієї постанови. Що ми знаємо, що ми скорочуємося, населення скорочується. Ми знаємо, що у нас є міграція молоді. Ми знаємо, що у нас знижується промислове споживання, побутове споживання. І ви закладаєте всю постанову, фундамент, законні підстави постійно брати більше грошей, ніж фактично продано газу, розподілено газу. Якщо ми кажемо про більш розвинені країни, їхню модель, то, по-перше, ми як кінцеві споживачі, я як кінцевий споживач, маємо мати вибір постачальника газу. А постачальник газу вже в свою чергу має домовитись з газорозподільчою компанією про ті умови, на яких він буде доставляти газ до моєї оселі. І це питання мене як споживача взагалі не має турбувати. Я замовляю газ і маю сплачувати лише за ту частину, яку я купив, оплатив, а ніяк не наперед. Ви хочете взяти з усього українського народу гроші вперед за газ. Ви хочете остаточно добити промисловість нашу. Після пояснень, які надали представники НКРЕКП та компанії «Чернігівгаз», стало зрозуміло, що про обіцяне зниження вартості газу не йдеться. Навпаки, тариф з 1 січня зріс. На блакитне паливо майже на 8%, а на транспортування – на 43%. При цьому споживачів позбавляють права вибору. Вони мають платити, навіть якщо газом не користуються, або витрачають його мінімальну кількість. Платити доведеться по середньому тарифу, який вам розрахує Чернігівгаз, за результатами попереднього року. Вперше у нас постанова НКРКП вводиться новела така з благими наміреннями викачать в людей і в господарюючих суб'єктів гроші наперед. А не пом'якшить, як ви кажете, значить, щось там пом'якшить. Тому що споживання падає, і якщо ми будемо платити 1/12 від більшого обсягу споживання, так яке це пом'якшення? Я приводжу платіжку за 1 січня 2019 року. Я вже сплатив по цій платіжці того року за транспортування «Укртрансгазу». Я вже сплатив вам, «Чернігівгазу», за розподіл. Я вже в 2019 році сплатив за те, що ви знову мені виставили. Ви виставили за споживання 2019 року, за які я спожив. По кримінальному кодексу це шахрайство. При цьому споживачі мають переплатити «Чернігівгазу» за доставку блакитного палива у 2020 році близько 25% від тієї суми, яку вони вже фактично сплатили минулого року. Буде переплата. Скажіть, будь ласка, вона фактично, вона очевидна вже. Температурний режим, об'єм споживання. Значить, скажіть, будь ласка, що предполагає постанова 2080 з цієї переплати? Перерахунок не предусмотрено. Не передбачається ані повернення цих коштів, ані перерахунок в куби газу на майбутній період. Ну це є абсурд. Наслідки такого піклування про людей у лапках очікуються наступні. Чому потрібно звернення? Або ми дозволяємо жити одній галузі чи одному бізнесу? І тим самим
Але недовго. Але недовго. Вона ж є, бо динаміка така, що її це недовго. Конечно. Я кажу, це або збільшуємо, але збільшувати ми змушуємо, можемо зменшувати. Вони будуть його збільшувати кожного року, бо кількість споживачів зменшується. І це приведе до чого? До, бо у нас не буде економіки взагалі своєї. Втілення цієї постанови призведе до того, що на початок опалювального періоду в нас буде близька заборгованість перед Чернігівгазом близько 50 мільйонів. Ну, в залежності, як там вийде. Скажіть, будь ласка, Сергій Віталійович, ви включите місто і газ, якщо буде борг 50 мільйонів перед вами? Думаю, ні. Почати опалювальний період наступний. Ну, я думаю, що з таких підстав у нас просто не буде ніякої можливості, навіть теоретичної. Позачергова 51-ша сесія Чернігівської міської ради за ініціативою міського голови Владислава Трушенка прийняла звернення до керівництва держави щодо усунення проблемних питань, зумовлених змінами в оплаті послуг з постачання та розподілу природного газу. Депутати розраховують, що їх почують в інших регіонах, а також, що ця інформація стане відомою президенту України. У зверненні йдеться про скасування постанови НКРЕКП номер 2080 та запровадження механізму нарахування плати за розподіл природного газу у відповідності до фактично спожитих обсягів. Детальніше у програмі «Актуально».